Виборчі бюлетені для ОВК на поліграфісті виготовили 15 жовтня. У той самий день запросили членів комісії для прийняття продукції. Проте останні приймати бюлетені відмовилися. В комісії між собою різні члени комісії від різних політичних сил з'ясовували стосунки, і через з'ясування цих стосунків вони не дійшли спільної згоди. Потім вони заявили про те, що товариство «Поліграфіст» не виконало свої зобов'язання і що бюлетнів немає до передачі, на що я їм показав, будь ласка, проходьте, будете приймати. Вони відмовилися від того, аби почати процедуру прийому. За словами Сергія Федоченка, проблеми розпочалися ще раніше, бо вже 9 жовтня підприємство запросило членів комісії контролювати друк бюлетенів. Проте не дочекалися, як і протягом наступних 3 днів. Натомість в ОВК навіть ставили питання про зміну підприємства-видавця. У результаті до друку поліграфіст приступив лише 13 числа, а ще у бюлетенях довелося виправляти безліч помилок. І 13-го, і 14-го, і коли ми закінчували вже виробництво, воно затягувалося через те, що доводилося виправляти помилки, виробничий процес зупинявся, ми виправляли помилки, запускали в подальший виробничий процес. Це відбувалося на протязі всіх 3 днів. Поки члени ОВК тільки приймали бюлетені, представники інших територіальних виборчих комісій області вже вишукувалися в чергу під дверима підприємства. Нам було назначено на 8:40. От ми приїхали, чекаємо, коли воно будуть видавати. Ну, вже зараз комісія вроді би як закінчує роботу, і ми зараз будемо получати. Надіємося на це. Ми не перший рік на виборах, і ми добре знаємо, що нам, якщо назначили годину, значить треба приїжджати на ню, бо якщо ми прогавили свій час, то це в кінці всіх. От. І от ми на тих виборах, на минулих, на президентських виборах, отримували всі документи в Деражні. Нам сказана була година, ми приїхали, ми за 15 хвилин забрали все і поїхали. Те ж саме було в минулому році в жовтні в Старокостянтинові. Ми там чекали десь приблизно 30 хвилин, там була гірша організація. Але все рівно ми швидко його отримали. Тут не ясно вже, коли ми отримаємо. Мені здається, що якщо назначили на години, значить треба було комісії продумати роботу так, щоб воно було вчасно. Що сталося і чому процес організації затягується, голова обласної виборчої комісії Наталя Якострубська під час приймання бюлетенів пояснювати не стала. Не зараз. А коли? Після того, як прийняли. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.